Для публіки ці кілька років були емоційно насиченими. Чого слухачам слід чекати від нового альбому? Цей альбом – кульмінація моєї кар'єри. Торік я зазнала багато стресу після того ДТП. І саме про це наше шоу. Про переродження. Скажіть, як часто ви плакали у подушку вночі? Мене роками намагалися зламати. Та мене не зламати. Селесто, виходь. Усі вже внизу. Ми живемо у дивному світі. Я вибрала стиль життя. Не ходіть за мною, який комусь може не подобатися. А можна з вами швиденько сфотографуватися? Мам, я хвилююся через тебе. Ти хвилюєшся через мене? Головне – правильно себе подати. Мені страшно. Не ускладнюй. Відпустіть мене! Мене всі тримають за дурепу! Вони хотіли шоу. Я влаштувала їм шоу.